Знакова подія у Полтавській політехніці. Підписання угоди про науково-освітню співпрацю між Національним університетом Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка, Департаментом освіти Полтавської міської ради в особі директорки Жанни Каплоух та громадською організацією Міська асоціація керівників закладів освіти «Співдружність» в особі голови асоціації Олени Голтвяниці. Підписану угоду одразу почали реалізовувати. На базі Полтавської політехніки, провідного класичного університету Полтавщини, де стрімко розвивається педагогічний напрямок підготовки, відбувся науково-практичний семінар директорів закладів загальної середньої освіти Полтавської міської територіальної громади на тему «Безпека як пріоритетний вектор розвитку освіти». Модераторкою науково-освітнього івенту виступила Ірина Козлова, директорка Центру професійного розвитку педагогічних працівників Полтавської міської ради. До участі у семінарі долучилося понад півсотні директорів закладів загальної середньої освіти, чий неоцінений практичний досвід дає можливість навчати та виховувати майбутню молодіжну еліту нашої країни на найвищому професійному рівні. Ректор Полтавської політехніки Володимир Онищенко виконав почесну місію. Вручив директорам відзнаки за плідну співпрацю та підготовку обдарованої учнівської молоді, формування контингенту студентів-першокурсників. Разом із колегами та студентами ректор університету презентував досягнення та можливості багатопрофільного класичного університету – Національного університету імені Юрія Кондратюка. Також для учасників заходу провели кампус-тур інноваційними університетськими локаціями, ознайомили з матеріально-технічною базою, низкою нещодавно відкритих навчально-наукових центрів та навчальних аудиторій Полтавської політехніки. Під час практичної частини семінару очільники закладів загальної середньої освіти міста Полтави взяли участь в роботі панельної дискусії «Практичні аспекти психологічної підтримки педагогічних працівників в умовах воєнного стану». Попри війну та виклики сьогодення, знаходимо час для обміну думками і досвідом. Розкриваємо творчий та науковий потенціал юнаків та дівчат, які довірили свій професійний розвиток одному з кращих університетів України – Національному університету «Полтавська політехніка» імені Юрія Кондратюка.